деокупація. Вам подобається план деокупації Донбасу, озвучений Арсеном Аваковим засобом масової інформації? Я його перечитав. Як на мене, на превеликий жаль, це теж ніякий не план. Це настільки ж план, як і розмови про те, що ми там введемо миротворців або зробимо ОРДЛО формально частиною України, легалізуємо корпуси ДНР, ЛНР, як народну міліцію. Це не план, те, що у Порошенка. Те, що у Авакова, це теж не план, тому що а що будуть робити всі інші, коли ми там покроково будемо? Вони будуть закривати очі, в ці самі корпуси ДНР, не дивитися, що коїться в Горлівці, Макіївці або ще десь. Ні, не будуть. Це буде спротив. І спротив буде не в Горлівці, а по всій абсолютно лінії фронту. Так не буває. Я не знаю жодного ефективного прикладу такої стратегії. Історія не знає прикладу такої стратегії. Це непогано звучить на папері, так як і звучить гарно там. Ми проведемо мінський формат. А хтось порахував, скільки солдатів загинуло? Це ж мир, формально це продається як мир. Скільки солдатів загинуло після Мінську-1? Андрій, мова йде про тисячі. Та ж сама ситуація буде. Формально це звучить дуже гарно, план Авакова. Будемо дрібними кроками поліцією вирішувати питання деокупації. Але це не план. Це гарна картинка. Так що робити? І не план. Ви спитаєте глобально, знов-таки? Якщо ми відхилилися від дипломатичного. Я переконаний, що єдині миротворці, які будуть ефективні, це українська армія, Українська Національна гвардія, спецпідрозділи Служби безпеки України, потім спецпідрозділи поліції і працівники української поліції. Тобто ви вважаєте, що там миротворці не мають заходити, так як зараз? Я абсолютно певен, що скільки б нам не говорили про виключно дипломатичний шлях, є тільки військово-дипломатичний шлях. Те, що забрано, ніким добровільно віддано ще не було. Такого не було в історії людства елементарно. І воно не буде так. Так, безумовно, треба працювати на дипломатичному фронті поряд з військовими перемогами. А для військових перемог, знов-таки, потрібна повноцінна економіка, не деморалізована, як зараз, країна і багато чого іншого. Тобто я не зову завтра починати бої на Донбасі. Ні. Повномасштабно. Ні, для цього потрібна надзвичайно серйозна підготовка. Але якщо не брехати, а чесно дивитися в очі проблемі, то вирішені в військово-дипломатичному, а не в дипломатичному, як кажуть, шляху. Покажіть мені країну, яка вирішила цю ситуацію мирним шляхом. Не воює Молдавія, так у Молдавії немає Придністров'я. Не воює Грузія, так у неї немає ні Осетії, ні Абхазії. Воювала Хорватія, так вона отримала свою територіальну цілісність, але не в результаті перемоги.